Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. І ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські гусеничні бронетранспортери нідерландського виробництва озброїлися бойовими модулями австралійської компанії Electro Optic Systems. Про це стало відомо у соціальних мережах. На кадрах показали бронетранспортер, який озброєний 40-мм автоматичним гранатометом, що встановлений у модуль. Встановлення цього бойового модуля з автоматичним гранатометом значно збільшує спроможності бронетранспортера у підтримці піхоти та техніки. Австралія передасть Україні танки М1А1 в межах нового пакету військової допомоги. Про це нещодавно повідомив міністр оборонної промисловості Австралії. До нового пакета військової допомоги вартістю 245 мільйонів доларів також увійдуть 49 танків «Абрамс». Як зазначається, ці танки забезпечать Збройним силам України більшу вогневу міць. Як заявив міністр, Австралія непохитно підтримує Україну. Ці танки в свій час пройшли процес відновлення та модернізації, і наразі вони в доволі гарному робочому стані. Агентство оборонних ресурсів при Міністерстві оборони Литви нещодавно закупило понад 7 тисяч дронів. У 5 литовських виробників виготовлені безпілотники вже готові до передачі Збройним силам України. БПЛА вже повністю зібрані, тому оператор повинен буде лише закріпити боєкомплект. Там додають, що виробники дронів розробили власні унікальні рішення для зменшення впливу радіоелектронної боротьби. Корвет «Гетьман Іван Мазепа», що будується для військово-морських сил Збройних сил України, випробували на використанні авіакрила. Кадри з приземленням гелікоптера показали військово-морські сили Збройних сил України. Відповідно до проєкту корветів «Ада», гелікоптери «Сія Ховк» можуть розміщуватися як на палубі, так і всередині ангару на борту корабля. Такий палубний гелікоптер може виконувати різноманітні функції. Автопарк однієї з військових бригад Національної гвардії України поповнився вітчизняними бронемашинами «Новатор-2», про це повідомила прес-служба бригади. Серед головних новацій у бронемашині покращена підвіска та система керування, які забезпечують високу маневреність та підвищену прохідність. Також машина стала довше на 10 см, що дозволило встановити броньовану секцію для додаткових місць. Відомо, що бронекорпус машини виготовлений зі сталі «Армокс». Фонд допомоги армії «Повернись живим» передав одній з бригад партію українських ударних комплексів «Вампір». Про це інформує прес-служба фонду. Ударні дрони «Вампір» є одним із основних представників класу важких дронів-бомбардувальників у силах оборони України і активно використовуються для виконання різних операцій. Коптери «Вампір» можуть нести до 15 кілограмів корисного навантаження у вигляді боєприпасів різного типу для скидання. Максимальна дальність польоту – 10 кілометрів. Міністерство оборони України допустило до постачання дрон вітчизняного виробництва «Чаклун». Його збудували за літаковою схемою, про це нещодавно повідомила прес-служба відомства. Завдяки використанню високотехнологічних матеріалів безпілотник має стійкість до ворожих засобів РЕБ. Крім того, цей БПЛА використовує створений вітчизняними програмістами для нього софт. Додаткові українські шкільні автобуси отримали громади Дніпропетровщини. Кожен автобус на 30 місць. Вони комфортні для пасажирів та водія. Про це нещодавно повідомила обласна військова адміністрація. Це вже четверта партія вітчизняних шкільних автобусів, передана навчальним закладам цьогоріч. Транспорт придбаний державним та місцевим коштом. Державна нафтова компанія провела капітальний ремонт свердловини та збільшила її дебіт у 520 разів. Про це йдеться в повідомленні компанії. Зараз свердловина введена в дослідно-промислову експлуатацію. Після виконання всіх операцій було отримано промисловий приплив нафти і газу. Початковий дебіт склав 104 тонни нафти на добу, що в 520 разів більше, ніж було до ремонту, та 51 тисячу кубометрів газу.
Укрпошта придбала для українських рятувальників вітчизняну машину розмінування з системою дистанційного керування. Ця машина є важким мінним тральщиком. Про це повідомила прес-служба компанії. Система включає основний корпус гусеничного екскаватора, ланцюговий пристрій розмінування з захисним щитом спереду машини та броньовану кабіну водія-оператора. Машина також обладнана камерами спостереження. Українська компанія планує побудувати новий завод із переробки власного шроту потужністю 500 тонн на добу. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. Завдяки інвестиціям у 76 мільйонів євро компанія створить 110 нових робочих місць і сприятиме розвитку переробної галузі регіону та країни. За 8 місяців 2024 року Україна експортувала до Італії майже 3 мільйони тонн українських продовольчих товарів та агропродукції. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Як зазначається, Італія є одним із наших важливих партнерів. За перші 8 місяців 2024 року Україна експортувала до Італії майже 3 мільйони тонн продукції на загальну суму 766 мільйонів доларів. Україна та Японія підписали угоду про співпрацю між Японською організацією з розвитку зовнішньої торгівлі та офісом із залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest. Про це повідомив голова організації. Підписання документу посилить співпрацю між Україною і Японією та відкриє шлях до нових перспективних проєктів. Японські інвестори зможуть зміцнювати свої ділові відносини з українськими компаніями. Європейські партнери нещодавно надали Україні 435 мільйонів доларів задля стабільного мобільного покриття та інтернету. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.